Та таким дракона син присягнув честю він, усе зло відігнать і від цих перегін. Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik з Elder Scrolls 5 Skyrim ми продовжуємо. Коротше, тепер я, типу, трошки вільний і вирішив пройтися по вашим порадам, да? Шморгаєш ношем. Що ж, захворів у Мірака? Іди лікуйся. Коротше, виставив я собі оце часу. Як вона називається? Як вона називається? Сповільнення часу виставив. Давай заберемо кільце. Так, оп. Та швидше рухайся. Коротше, я не встиг, да? Бляха-муха. А ти, в смислі, а ти чо за мною ходиш? Блін, у нього такий довгий відкат у цього сповільнення часу. Блін, а як мені рухатись? Чуєш, може отак. По двом відразу. Точно. По двом відразу. Так давай тоді отак, напевно. Якщо я так стану, туди-сюди. Ага. Отак, раз. Я швидко цей. Я зрозумів, я швидко крикнув. Ще раз. Відійди, будь ласка, не заважай. Не заважай. Сповільнення часу. Скільки воно потрібно там, це воно? Здібності, крики. Сповільнення часу. 45. Перерва. Тобто на 2. Значить, довго тримати потрібно. А я просто натисив все. Зараз дочекаємось тоді. Давай, спадай. Можна, в принципі. Я ж отак стою. Все норм, типу? Ага. Наче світяться. Так, окей, довго. Давай, швидко рухайся. Я не зрозумів, блін. Це ти мені заважаєш, падло? Іди сюди. Осьо, диви. Осьо 2 місця. Падлюка. Іди сюди. Так. Чекай. Отам. Ну. Щось воно не скидується. А що за херня? Отут чекай, все, стій. Не рухайся за мною. Так, ще раз. Є, нормально. Відкрилося. Оп. Азідайлов перстень чарів. Ну, давай подивимось, що ти у нас. Убрання. Азідайлов перстень чарів. Можливість накладати закляття підпалення і заморожування. В сенсі, за один раз? Якби цей перстень можна було ще й зачарувати, взагалі було, ціни б йому не було. А що там в водичці? Так, а ну збережтись. Нічого. Ні, дивись, скринька якась. Золотішко. Опа. Капшучок. Що, все? Ну все то все. Вилазь. Та вилізь. В смислі? Я тепер не вилізу, да? Ей, вилазь. Молодець. Так, окей, все. Мудрость Азури з тобою, мой. Конечно, дружище. За мною йди. Походиш зі мною трошки. Постираєш чоботки свої. Так, тепер з приводу вина. Пішли шукати вино. Біля будинку мого.
Ну як, я вже був там, коротше, я його знайшов, тому що я так подумав, що буду довго його шукати, тому цей... Я його знайшов, просто вирішив не брати і, коротше, того. Зараз, можливо, хтось також не знає, також так само, як і я, тому у мене буде видно, де воно знаходиться. Дякую за підказочки велике. Зараз я покажу всім іншим, хто не знає, де воно знаходиться. А ти прямо оце на вулиці робиш? Займаєшся оцим неподобством? Та нормально. Та ладно, я просто драконароджений. Так, десь отут. Ось оця бочка. Ось, коротше, наш дім. Ось наш дім. І ось перший же поворот наліво. Оп. Оп. Все. Давай все забирай. Так, тепер пішли. Повідомити капітану про сховики жира. Окей, пішли. Капітан, я знайшов твоє бухло. На. Раз порождение пепла нам больше не угрожают, я наконец могу позволить своим людям отдохнуть. Так, отличная работа, друг мой. Окей, копальня тепер відкрита, так? Но мне приходится людей ставить на охрану шахты. Но это небольшая беда. Ага. Второй советник Арано считает, что как только разбойники прослышат, что шахта снова открыта, они могут нанести нам визит. А я скажу, пусть попробуют. Мои люди готовы к встрече. Правильно. Там брати вже нічого, я там все облутав. Отлично. Теперь я могу больше не бояться, что мои часовые заснут на посту. Вот, возьми это за труды. 1,5 штуки. Ну, також при моїх 150... Та, скільки у мене? 152 штуки золота мені якось Воронья насрать. скала без тебя совсем пропала бы. Не знаю, как тебя благодарить. Та будь ласка, нема за що. Так, відвести спутника до дельфіни. Чувак, ти як не можна просто... А дельфіна у мене в цьому. Я з ним телепортануся чи як? Чекай, я збережусь краще. Skyrim я з ним чи сам? Чи мені потрібно через корабль, якщо з ним? Нормально. Тепер би знайти дельфіну. Дельфіна. Ти де? Переховується падлюка від мене. Так буде швидше. Так, сюди, оп. Ага. А що вона в храмі робить? Не поняв. Ти зі мною? Йдем. Можеш радіти, Рісат, ти жертвою не станеш. Жертва у нас була, тому я не думаю, що друге відводення таке буде також жертва. Так, сюди. Дельфіна. Ну, в принципі, пофіг. В смислі Skyrim. Ти на горі була. Рісат, ось твоя подружка. Тебе что-нибудь нужно? Зі мною кандидат до долучення до клинків. Клинки дают нерушимую клятву оставить прежнюю жизнь позади. Способен ли твой кандидат ее сдержать? Ручаешься ли ты? Я ні за кого не ручаюсь, ти що? Хвора на голову чешу. Ну, хай буде. Что ж, Будуть якісь он пред'яви справится. у мене є. Я приведу его к присяге. Чим переконати. Найдешь других кандидатов, приводи сюда. Слушай меня. Девакин желает дать тебе шанс вступить в ряды забытых стражей Темриэля, драконоборцев, клинков. Ты хочешь стать клинком? Да. Клянешься ли ты отречься от всех дел, имущества и титулов прошлой жизни? Ради того, Чуєш? А скільки мені їй потрібно цих привезти? Це в мене забаговане завдання. Можна спробувати повиконувати оце з провідними товаришами,
Але мені здається, там просто нескінченна їх купа цих завдань. Не знаю, давай поки що я спробую отак. Ну, блін, знову ця мітка, і тут не буде. Ну, типу, цей Джокер, як його, клоун цей вже дохлий. Його вже нема. Його не було до того, і його не стало вже після того. Можливо, якусь от повозка, типу, розбита десь повинна бути. Можливо, мені її потрібно знайти і щось біля неї зробити. Питання тільки в тому, де вона. Можливо, мені просто до неї потрібно підійти і, типу, спрацює це завдання. Але ж, чорт його біса знає, де вона знаходиться. Ця повозка. Що таке, що за пролаг? Коротше, я не знаю, це завдання зависло. Я можу, знаєш, що зробити? Я можу зараз спробувати проскіпати це завдання, типу, через консольну команду. Типу, я намагався це зробити до того, як клоуна грохнули. Можна спробувати зробити це вже після цього. Ну, типу, я просто не бачу сенсу в ньому. Якщо вийде, то вийде. Добре, зараз спробую. Коротше, не скидається. Я все перепробував, не скидається цей квест цицероновський. Висить і все. З цими я не дивився, що робити, скільки їх тут потрібно. Ну, типу, там не написано, скільки потрібно. Там просто написано, що постійно можна брати роботу у товаришів і все. А скільки замовлень, типу, я далі не шукав. Відвести спутника до дельфіни також не шукав. Знайти камені Берензаї. Не знаю, можливо, я ще пізніше якось передивлюся те все діло, де вони знаходяться, але там деякі місця я так і не можу зрозуміти, де той камінь знаходиться. Знайти Вульфового брата. Мені зустрівся Вульф Дика Кров, чий брат зник багато років. Вульф вважає, що брат міг стати ведмедем-перевертнем, сказав пильнувати за ним. Де його знайти, також чорт його знає. Давай тоді направимось, напевно, сюди. Розпочнемо цей квест, де ви біля Войтрана. Розпочнемо цей квест. Хто знає англійську, окей. Хто не знає англійську, буде здогадуватись так само, як і я. Якщо не буде якихось вказівок, то значить... Так, іди сюди. Збереження. Кого нам тут потрібно? Если хочешь подработать, наруби-ка дров для костра. Та йди ти зі своїми дровами. Люріс Ліоре. Ah, you made it. I was beginning to think you were never going to show up. Блядь. I received your message. Я отримав твоє повідомлення. Songs... Пісні подобаються тобі. Не знаю, що це, драконів. Мої руки зупиняють швидко, і твої не знаю. Давай перше. Перше це типу прийняти квест, якщо це на прийняття і неприйняття. Indeed I am. Heard you might be the person to speak to when it comes to dealing with these sorts of things. The problem is straightforward enough, I suppose. A dragon has been attacking trade shipments throughout the holds. Perhaps you've seen the carriages burning by the roadside during your travels. Contingents of soldiers have already been sent after it, obviously to no success, and we need a solution before this problem gets out of hand. Oh, but where are my manners?
Allow me to introduce myself. My name is Lorius Lior, and I'm with the East Empire Company. Мін — це печера. Микаэль, что у нас на вечер? Что-нибудь Вон забавное? де- Может, Типу, в тебе є план, твої, хочешь распугать всех? не знаю, здається, плани в печері, якийсь ще From план those that answered печері. the call, I have personally chosen four Можливо, highly можливо, я proficient неправильно перекладаю. mercenaries, and I want you to lead them into battle. Their skills and backgrounds are diverse because we need to be ready for any challenge that we may be faced with. Ніхіра я не поняв, тому все нормально. Мерсенарес, Естемпер. Because it's our trade shipments that are being Я просто destroyed наугад by that вибрав, dragon. ну, типу. Supplies in Що the holds are сподобалось. dwindling as it is. No thanks to that Stormcloak uprising and the subsequent rise in banditry. So we've been cooperating with the Jarls to pool our resources together towards funding a solution. A collective bounty of 10,000 gold has been placed on this dragon to pique the interest of skilled mercenaries. 10 тисяч золота, це я зрозумів. Because it supplies in the holds are dwindling as it is. No thanks to that Ну це вже Stormcloak було. A collective bounty of 10,000 gold has been placed Оце on this мені dragon потрібно, to да? pique the interest of skilled Here mercenaries. This is no ordinary dragon we're dealing with. It has proven to be very calculating in its attacks, specifically targeting our trade shipments to slowly starve Skyrim from the inside out. Every battle our soldiers have had with it, we've been caught at a disadvantage. It may have a motive that we don't yet understand, and I don't want to risk throwing more Imperial soldiers at it in vain. The team I've assembled have been tracking the dragon from its last known sighting near Falkreath. By now, they should know where it's going, and if we're lucky, we might even be able to take it by surprise this time. That's where you'll come in. Мені здається, єдине, що я зрозумів з того, що він сказав, що я думаю, ти мене розумієш. Ніхрена я тебе не розумію. Так а що мені потрібно? Оце? There's Aether, a Redguard warrior from Hammerfell. He used to be Alakir until he took up mercenary work. Danelit, a Bosmer archer, and the most skilled sharpshooter I've seen. She was recently incarcerated in solitude for petty theft. A crime against the Thane, from what I hear. I had to pull a few strings with Jarl Elisif to have her released to us. Shargam, an orc berserker from Narzulbur with the strength of at least 3 of his kind. And Elmira, an Altmer mage with some unhealthy fixations, but highly skilled in the arcane arts nonetheless. I'll mark the rendezvous point on your map. When you get there, speak to Aether. If he's done his job, then he should know by now where that dragon has been roosting. If we're lucky, we might be able to catch that dragon by surprise and put an end to the trouble it's been causing. I wish you the best of luck, Dragonborn. I'll be waiting here for your return. Farewell, and do be careful out there. Ніхіра не ясно, але дуже цікаво. Пішли, маркер є, значить пішли. Не було б маркера, то ніхіра б... Це, блін, це за кимось бігти потрібно. Так, де цей маркер? Чи він вже не тут, цей маркер? Ні, тут. Добре. Dragonborn. Ага. Чуваки, ви типу в якусь печеру? You're the one Lorius asked us to wait for. You're this Dragonborn people have been talking about. Я Well, if Dragonborn. Lorius trusts you, then I guess we have no choice. I'm Aether, and this is our little Олень, ragtag вализи. group assembled by the Empire's coin. Мене олень I штовхає. wish we could have met under more favorable circumstances, but I'm afraid we're a little short on time. Good that you arrived when you did.
We've been following recent sightings of the dragon in Falkreath Hold. It hasn't attacked Falkreath directly, but its presence is straining trade. Supply shipments through the region have ground to a halt. Seems like they've heard this dragon has a bit of a penchant for them. Why? Can't say for sure. It would make more sense for the beast to hit major population centers. But who knows what their true intentions are. Ніхіра я не поняв Last зал-таки. witness I spoke to said the dragon had been returning to the same spot in the mountains southeast of Falkreath over the past few days. Ancient's Ascent is likely where it's roosting now, but who knows for how long. I suggest we head there immediately. We may be able to catch it by surprise. With you on our side, we might just have a chance of pulling this off. Now come on, we need to move quickly. Щось він там казав про сюрприз. Напевно, для мене це буде сюрприз, тому що я ніхіра не розумію, про що вони розмовляють. Якісь печери, якісь дракони. Які для вас дракони? Я вас умоляю, дракони вас з'їдять. Все? Місцеве божевільне чи що? Beautiful. Це прекрасно. Порубали людей, якихось мисливців. Це прекрасно. Нам довго бігти, чуваки? Чекай, може тут показати на мапі. Сходження стародавніх. Я можу сюди телепортуватися, але я не впевнений, що вони підійдуть. Я так розумію, мені з ними потрібно підійти. А не самому. Правильно, чуваки? Блядь, які вони по... А, не сюди? Watch where Sure. you're going. You're running around like a drunken growl. Гав-гав. Безпритульний пес. Що тут відбувається? С тобой не справиться. Ну, в мене червоних міток на мапі немає. Типу, я поняв, не чекаємо, значить. Идем. Так, сюди. Правильно? А двоє інших де? Вони загубилися? Як виходити, я не розумію. Окей. Ми прийшли. Так, льодяні печери. Що? Фігня якась. Чуваки, може я сам печеру пройду? Козу вбило, падло. Я надіюся, я правильно йду. Угу. Так, ще одна макака снігова. Чо ти меч поклав, альо? Не понял зараз. Вставай. Kendav Balan Fukain. Finally, warriors worthy of combat walk before me. I was beginning to think your champions were all cowards, Kaizal. Кайзал, здається, маску мені потрібно. Чи ні? Ronga Dovahkin. This one surprises me with its Dova sauce. I have heard rumors. Maybe you are worthy of my Norak near gold. It has been a grave for lesser mortals. In your tongue, they call it Wyrmstooth. To the dove, it is the Brumlock Strunma. Seek it, 𝐒𝐤𝐫𝐵, and you shall have the battle you seek.
Ну. Виконано. Damn Чудово. it. I can't believe the beast just slipped through our fingers. This isn't going to go down well with Lurius. You can count on that. Поговорити, ага. You're right. It was probably watching our movements this whole time. It was foolish to think we could just corner it like a wild beast. Seems like the dragon wants us to pursue it to Wyrmstooth. I'm beginning to see why Lurius is involved in this dragon hunt. I'm sure he can explain it better than I can. But for now, we should return to the Bannered Mare and let him know what transpired. Ще не все. Не знаю. Чекай, слово вивчити. Ага. Тварина прихильність. Окей. Все, більш нічого тут немає. Корисного та цікавого. Добре, валим тоді звідси. Куди тільки... Ага. Отак завдання пройшли, напевно. Не знаю. Що в мене, до речі, з 376 нормально. Щас 100 ваги влізе. Мама, что? Так, і де цей йолоп? Ти заховався чи що? You're back. I was beginning to think you may never return. I trust you bring good news. Та бляха-муха. Так. I see. Were you at least able to find anything out about why it was attacking our trade shipments? Ти задрав, да? Wyrmstooth. Then it seems that once again that dragon has slipped out of my grasp. I was hoping it wouldn't come to this. I manage Stone Hollow, an East Empire Company mining settlement. It's located on the island of Wyrmstooth, to the north of Solitude in the Sea of Ghosts. Our particular dragon was first sighted near the mining settlement, but it never attacked us directly. Not one to let a potential problem fester, I brought it to the attention of the Empire, and a legion was dispatched to deal with it. Sadly, they proved to be no match for that dragon. Що... All accounts suggest it headed south, to mainland Skyrim. Shortly thereafter, I began hearing reports of East Empire Company trade shipments being burned, with surviving witnesses all describing the same dragon. So I traveled south in pursuit of it, hoping to find a way to put an end to the problem before it had a chance to return. I convinced the East Empire Company to work together with the Jarls to raise a bounty on that dragon, and sent Theoden, my courier, to track down the one person that might give us an edge over the beast. You. My thoughts exactly, but considering what's at stake, that's a risk we'll need to take. Indeed we do. We can't risk this happening again if we let it get away. I'll have a ship ready at the docks in Solitude. Meet me there and we'll set sail for Wyrmstooth. I shouldn't need to remind you that we won't know what to expect when we arrive. So you should stock up on whatever supplies you need before we depart. And don't forget, that 10,000 gold bounty is still up for grabs should we actually manage to pull this off. What is it? We don't have the time to stop and chat. Need something? I'm on duty. Я не знаю, куди вони за... Що ти Have the хочеш? time to Ідіть. stop and chat. Куди вони мене тягають? Вже друге завдання. Просто за ними слідкувати. Worried this frigid climate will affect my tan. Good evening. What is it? Що What ти is it? хочеш? I haven't What killed is it, enough today. Dragonborn? Keep talking to me. You'll soon make that quota. Anything you need? What is it?
Якась армія у мене. I haven't killed anything with my boots yet. Куди ми йдемо, я Empire чортю? is on edge. All these dragon attacks aren't good for business. Та станьте, бляха. Не можу If I'm getting встати paid нормально. to talk to you, then I'll be more than happy to. Чому б то не ляпнуть на мапі точку, куди потрібно Need йти? something. What do you need? Іди сам, іду, іду сам. The Empire is on edge. All these dragon attacks aren't good for business. Вони зупиняються, кажуть якесь речення, а знову біжать. Я не розумію, навіщо. А ті стали стояти. А, він попросив їх стояти там? The Empire is on edge. All these dragon attacks aren't good for business. Ні, вони біжать. I haven't killed enough today. Keep talking to me. You'll soon make that quota. Yes? Need something? Що таке, чому вони повертаються постійно? Коротше, добре. Давай ми на цьому зупинимось. Я отак натисну, щоб він нікуди... Чекай, чи він далі не побіжить? My killing arm is getting restless. Чи побіжить? Стій, дурачок. Він біжить далі, коротше, тому давай на цьому ми зупинимось. Якщо у вас є що сказати по цим завданням, що тут написано, можете писати під відео. Буде цікаво дізнатися, що потрібно було зробити в першому завданні, що тепер потрібно зробити в цьому завданні. Якщо є у вас, звісно, бажання та наснага це переписувати, вислуховувати, що вони там казали, бо я ніхіра англійську не знаю. На цьому поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео. Всім пока.